Привіт! Сьогодні хочу порекомендувати вам нашу спільноту Facebook. Посилання на спільноту ви знайдете в описі під даним відео. Спільнота стане в нагоді всім тим, хто шукає спілкування з такими ж людьми нашого покликання, як всі ми. Тут люди дуже багато дають порад, дуже багато людей шукає порад, просто ділиться своїми перемогами, своїми якимись звершеннями і всім іншим. Загалом, не витрачайте часу дарма, заходьте до нас у спільноту, подавайте заявку на вступ, ми вас, звичайно ж, приймемо. Звичайні правила, самі прості. І все, і ви у нас в спільноті. Також для всіх бажаючих, хто має бажання, можете придбати сувенірну продукцію з символікою нашого каналу, яку ви знайдете теж в нашій спільноті. Привіт, Україна! Сьогодні у нас такий відос буде про весняні обновки, які у нас відбулися. Саме у нашого так званого оператора. Попрацювавши минулий рік оператором у мене на каналі, пацанчик заробив собі на обновку замість Жигулів. Да. Так що заводьте канали, нормальна тема. Зараз зробимо такий невеличкий поверхневий огляд, щодо чого, кому буде цікаво. Хорош. Открывай капот. А ну подставляй эту фигню. Ну, короче, какого она? 11? 11. 11 року. Сколько там? 84. 84. 84 тисячі пробіга на газу. Ну, в принципі, я, ну, зрозуміла справа, що бралася вона з рук. Ну, стан, можна сказати, ну, майже нове авто, що поднищує. Ну, за днищою, я думаю, буде відео трошки пізніше, як будемо обробляти його. Там оброблення заводські, якби при купівлі були, там все, але обновити б не заважало, там трошки ржа виступила. Ну таке, як вже будемо там займатися цим ділом, тоді більш детальніше зробимо огляд. Значить, ну що, не рипить, не скрипить, нічого ніде не грюкає поки що, власне. Ну, ми її недавно купили. Ну, тим не менш, якби все нормально. За, можна сказати, 4, ну, якщо там оформлення, 4200, да? Ну, так, доларів. Це багажник відкриш. 4200. А ну, на нову, звісно, коштів немає, а отак обновити Жигуля, бо він вже якби туди-сюди там може і прийде в негодність, і там в нього теж треба було бабла ввалити пару тисяч баксів, щоб його там відновити, бо він ж поржавіла вона, і двигун там скоро лясне. Ну, коротше, якби було вирішено, що там чи попаль, ну, коли Жигуляк відживе своє там по полях чи ще де, у нас є і трактора, є і джака, і все таке, а Юрку, щоб в город їздить, якби жопу возить, то не мішало б обновитися. По витраті газу, ну, попередній господар казав, що 12 літрів, ну, ще ми не знаємо. Це по городу. Ну, да, по місту 12 літрів, ну, подивимося, скільки у нас вийде, може там, якщо дуже багато буде, то, в принципі, можна буде регулярно. Ну, так, більш-менш, якби, їзде там нормально, тяги хватає, все, якби, ми подивилися, де. А, вітер отсюди, вітер, так? Вітер. Закрий, прикрий тоді двері, щоб пиляка не летіла, потім як перейде. Ось, що ще? Що тут, 15, да? Колеса? 15. 15 радіус. Ну, 175, по-моєму. Так, а ну то таке. Як ширина, по-моєму, як Жигулівське. А, ну, так як машина не нова. А, 185 на 10 більше. Так як машина не нова, ми там не будемо прямо розпинатися, все на даний момент, на даний час, на пробіг, на все нормально, все чистенько. Ми з Юрою вже таке обслуговування зробили, тільки залишилось приїхати десь, ну, чи з міста з прогрітим двигуном, щоб поміняти мастило, бо
ну, на холодне, якби не хотілося. А так ми фільтра поміняли вже, ну, я маю на увазі там воздушний, масляний ще двигуна ж не міняли, бо смисл його міняти, якщо масло не поміняне. А також, ну, ззовні двигун. Чистенько, сухенько. Так, ззовні двигун ось чистенький, да. Видно, що не був він митий там перед продажею, там, чи ще щось, якби, ну, більш-менш нормальні господарі попередні, більш-менш чесні, якби, нічого страшного такого. Ми після огляду вже вдома, де більш детально не знайшли. Мінявся радіатор кондиціонера, треба буде заправляти. Ну, то трошки пізніше. Проставочки поставили вони під оці передні стоїчки, що спереду, по-моєму, і ззаду стоять, да? Чи ні? Та ззаду не видно, ми ззаду не дивились. Ззаду не видно, да. Ну, а тут спереду точно стоять алюмінієві оці, ну, як на китайців ставлять, щоб не, ну, підвіска була, не терла, щоб. Що там ще? Ну, в принципі, стойки сухі, якби все, да. Все, все салончик зараз покажемо, якби не за такий, не задьорганий, так, да, нормальний ще. Виглядає якби більш-менш, навіть он, собаці подобається. Ну, ми її, правда, ховаємо в гараж, бо ще тут легне, да, чи на котів, чи на ще щось наробить подряпин. Значить, колір у неї, ну, якби типа чорний, але, ну, на сонці синьовою. На сонці синьовою такою віддає, да, от зараз я якби його. А ти, наверное, камера не передасть? Камера, напевно, не передасть, можливо. Ну, така прикольна, якби. Колір не то, що чорний, як темний, так, але з такою синьовою, ну, прикольно, коротше кажучи. Нам, ну, і як зелень, синіва таке. Так, да, сподобалось. А, що ми зробили? От, що нам сказали, передку міняли колодки, вони назад, вони не дивилися взагалі. От ми як подивилися, да, колодки були лисі, ну, комплект 200 гривень, колодок так поміняли, нормально. А так, в принципі, по задку поки що нічого. Давай же покажемо, я думаю, по салону та і все, да, що тут розказує. Так, з цієї сторони може зайшов. Да? Ну, тут же ж вітер не дує, воно не так. Ну, нічого, нормально, ми так проїжджали, якби непогано. Передаточне число у неї трошки не таке, як в Зоті. В Зоті більші, ну, длинніші передачі. Десь, ну, на 300 обертів. Так, да, ну, в Зоті ж та й двигун помочніше. Значить, отакий салончик. Ну, Юра її, звісно, тре до дірок, протре. І панелі, і не тільки. Ну, не за це, не затертий, коротше. Дивлячись, там 87, так? 84. А, 84 тисячі. Ну, в принципі, панель, я думаю, включимо потім, пізніше. Сидіння все рівно, якби, ну, не наче як шкіра. Ну, це максимальна, якби, комплектація, яка була цих машин. Ну, не наче, скажімо так. Ось, ну. Механіка, ручничок, все там, все працювало, ну, трошки підтягнули, як колодки там поміняли, підрегулювали. Лючок у нас, закрилка рукою, якби, відкривається, а люк сам електричний, працює. Ось таке діло. Ну, нічого, нічого, непогано, якби. За 4200, ну, навіть з оформленням, я вважаю, ми, власне, вважаємо, що це нормальний варіант. Ось так, точно. А так, нормально. Оператор, коротше, радий. Він зарплату прийняв річну, каже. Якщо що, можете ще на наступний рік ще щось таке. Даю? Так. Там що наступний? Ти ухвати. Ну, щось друге. Трактор купиш мені. Ага, да, да, да. То хай вже ці рекламодателі вже б могли б давним-давно і сівалочку дати на эти. На тести. На тести реклам. Да, и трактора не жаться, а взять и дать. Сейчас оно. Еще раз, да? Угу. Панелька ж тут, знаете, майже, ну не майже, а по центру, ну с кутом нахилу на водія. Ну це все горить, бо двигун же ж не запущений. Ще це прикол в цих машинах, виходить, як двері відкриваєш, от аварійка довго моргає. Ну, блін, я думав, це особливість типу цієї сигналізації, ані там хлопці не наче сказали, що це майже на всіх, чи на всіх, типу, МК-ках оцих. До речі, Джилі МК, а то я і не сказав навіть і модель. МК-2. МК. МК-2. Хіба? Це друга з 2008 чи 2009 по 13 рік випускалася. Де? Да? МК-1 з 3 по 8, по-моєму. Ну, я дивився в інтернеті. А, ну, а я якось цей,
Ну, я бачу, що МК написано. Ну, так вона по морді відрізняється там. МК менша така, і фари другі там все. Ну, і двигатель, може, там другий. Ну, полтора літровий. Ну, і ця є полтора, є 1.6. В принципі, двигатель. А тут у нас який? 1.6. Значить МК-2, так? Да? Угу. Mm. Этот, парктронік є. Ну, тут він показується, звичайно. Ну, нічого, працює нормально. Якби музика ще стандартна, ця їхня система. Ну, не реплять, так, да, в принципі. Нічого, динаміки отлично. Не реплять. Ну, включати не будемо, бо права нам вжарять. Так що, то таке діло. Коврики були. Ну, нічого, коротше, нормально. За ці бабки, ну, по-любому, лучше, ніж там десятка якась там, чи двінашка, чи оці жигулі задолбані, які вже давно на металолом всі треба відправити. Так що... Що там ще багажник? Може заглянемо, так? Да? Трошки. Да. Де там этот? Ну, піднімиться балон там таке. Трошки так збоку. Ну, ось балончик вмісто запаски лежить, надо. Що ти не закрутив ще? А я не закручу, теж. Ну, це ж закрутити надо. Балон наскільки там? Ну, 40 чим-то, наверное, так? Да? Ну, на, мабуть, да. Тому що, ну, 30, 34, десь 42, може 45 десь. Не, ну, не більше. Не більше, ні. Ну, тут ж колесо ж менше ж розмір, чим на Зоті. Там ти ж трошки бубличок тут менше. Ну, по витрати палива ми ще не знаємо, бо заправляли два рази не до повного. Так, каталися небагато, якби, ну... На «Жигулях», коротше, більше пробіг. Закривай. Бо то на поле, то з поля, а цю ж уже ж якби, ну, пацани, таке, не комільфо буде по полям пускати, бо вона і низенька, і, ну, їй буде капець. Це машини не для полів. Якби для полів у нас хватає машин, хай їздять ті, що для цього створені. Ну, а так от, да, в принципі, що внизу дивились, все сухенько, все чистенько, внизу не мито. Видно, що от не мито, якби якось тут ось на стакані, ну, ось старенький такий пилок, от видно, що він старий, якби, не то, що там вчора кинули тут масло, кинули піска і все, зістарили його, ні, старенька, от такий бруд, пилячка, що наштовхує, якби, а, не робив ще цей омивач, да? Моточ, двигун, двигун. Моточок. Там щось він там замкнутий був, ну вже поміняли, купили. Так що, ну а так, коробка нічого там не вибиває, не скрипить, не рипить. Mm. Світло нормально, регулюються фари по висоті, там, ну, стоїть вся. Кнопочка, двері закриваються добре, як бачите. Ось. Ну, електро ж, да, теж дзеркало регулювання. Ну, у нас же ж на Зоті там є позиціонер ззаді, а тут же ж ні, тут ручне ж управління. А, по фарам ти мусиш? Да. Ну так, да, ну у нас автоматичні ж, а тут... Ну, от нагрузки, типу там тільки назад посадиш, ну, такі да. Воно. Ну, нічого, нормально, так дивилися, якби, як потепліше, а ми тоді ще раз її обдивимося, де там може і ржинка виступить, чи ще щось, підвітримо, підмиємо, підчистимо, якщо треба буде, підфарбуємо, там, чи це. Ну, обробимо цими мавілями там і всім цим ділом. Зажигання я, кстати, не виключив. Ну і що, зараз заїжджати буду. О. Так що, ну закривай тоді капоти, зараз і заїде. Так що, така обновка у нас. Юра, в принципі, був радий. Ми зробили це якби як сюрприз. Як сюрприз. Так, да, коротше, до останнього. Якби ще у нас була така можливість, що якби можна було... Оформить без... Да, без особистого... Давай, я подержу. Без особистої участі, якби, ну, господаря майбутнього, то взагалі було б круто, а так ні, прийшлось. Ну, ми вибирали з місяць, з батьком їздили, дивились різні варіанти, якби, ну, передивились такого, таких дров. Ну, тим не менш, знайшли цю і швидко договорилися, день в день, і вже ввечері, пів на шостої, чи в шість, по-моєму, ми з Юрою були вдома вже з документами, з усім. Ну і потім отож трошки підкрутили, там колодочки поміняли, таке, по мелочі, ну і все. Ну, головне, що хазяїн задоволений. Це точно. Дякую за перегляд, отакий, ну поверхневий огляд, не, там, в огляді вже ж від спеціалістів, дійсно, хто займається оглядами машин, давним-давно ж повно, бо модель не нова, а ми так, ми просто показали, що яка обнова. Так що, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, лайки, коментарі. До побачення.